Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні програма «Сільський календар» у селі Галущинці, колишнього Підволочиського району, нині Тернопільського району. Наша духовність плекалася віками, і саме села були віддавна осередками моральних чеснот. Серед нас живуть люди, почасти більше знань у світі, ніж серед краян. Сьогодні наша знімальна група попросилася в гості до мешканця села Галущинці, де мирно співіснують віряни трьох конфесій – владики Маркіяна Трофим'яка. З ним нас знайомить доктор філософії Іван Іскерський. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми сьогодні, скажімо так, попросилися в гості до владики Трофим'яка, Маркіяна Трофим'яка, який живе в нас в селі Галущинці. Я не боюся сказати пафосного слова, це людина, яка фактично творила історію України, не тільки історію як релігійну, а й історію формування держави як такої України. Владика Маркіян є вихідцем з нашої області, народжений в Козівському районі. Козові. Місто Козові, вбачаюся, обідав місто Козову. Це є перший єпископ, висвячений в часи незалежності після розпаду Радянської імперії, перший єпископ українець в католицькій церкві, якщо я не помиляюся, один із засновників Ради церков України. Людина, яка фактично стояла біля основи відновлення християнства на території України, я вже не хочу казати, що в нашій області, чи в Західній Україні. Він мав велике спілкування, честь спілкуватися з надвеликими людьми, з папою Іваном Павлом ІІ, з іншими папами, з кардиналом Яворським, який також стояв біля відновлення християнської церкви України. Еминенція, ми б хотіли спитатися, для мене завжди я до вас приходжу, ви дозволяєте приходити до вас, поспілкуватися, я вам вдячний за таку простоту, за можливість, може, за такі якісь, може, некоректне питання. Для мене, як пересічного християнина, завжди було тяжке питання, як людина, молода людина, в молодому віці може мати покликання і піти на священника, розуміючи, що він не буде мати сім'ї, не буде мати світського життя, не буде мати якісь простих цінностей життєвих. Я завжди приміряв на себе, і для мене це надтяжка ноша, яку би було мені тяжко. Ми би хотіли, що вас спонукали, як ви пішли на дорогу священства? Думка про священство була завжди. Але я, хоч був ще малим, чітко усвідомлював, що ми католики. А церква тоді була православною. Костел був закритий вже перед моїм народженням. Я його пам'ятаю тільки як Дім культури. І коли вже я мав приблизно, трудно мені зараз важко сказати, приблизно, може, 11 років, 12, бо раніше мама би не пустила. Треба було порахувати. Я поїхав до Львова, найстарший брат, тоді вчився в політехнічному інституті, я випросився, що я йому щось завезу. І мама, котра тряслася над нами, не хочу казати, як квочка, аби десь близько того, відпустила мене до Львова самого, малий хлопчина. А чому я так рвався до Львова? Хтось сказав, що у Львові є діючий костел. А ми думали, що закриті всі. В нашій Козові тоді ж не було таких контактів. І я поїхав до Львова шукати той костел. Представте собі, що я його знайшов. Там же ж в центрі кафедральний, єзуїтський, бернардинський, кармелітанський. А я став під катедрою, хоч там нічого не писав, що він діючий. І чекав до вечора, поки відкрили. Не буду говорити, яке б то було враження, коли я війшов всередину. То дійсно було щось таке несамовите.
то було щось так моє до болю, що я увійшов в таку свою атмосферу. Я ж знав тільки церковні співи, інших я не знав. Я ніколи в житті не чув органу, тільки фізгармонію в церкві, так, я грав на ній. Але як орган грає і звучить, я того не знав. Коли засвітили свічки, дзвінок і зазвучав орган, тим більше по латині, спів григоріанський, то повна протилежність до церковного. А то було щось так моє, що то практично я не знайду слів описати. Ну і відтоді я почав їздити час від часу до Львова, як тільки така можливість була. І скільки відправлялося, стільки я був в кафедральному соборі. Покликання то є таке, але що знав, що нема семінарії духовної. Ми не знали за Латвію. І коли приїхав, то були 60-ті літа, перший священик з Латвії, Казимир Мончинський, потім Августин Медніс. Я почав грати як органіст в Самборі і в Мостисках. Там органіст виїхав в Польщу, вони шукали і порадили в кафедральному собору. Швидкий хлопчина ходить на хор, то значить я, що може грати. А я вчився тоді в училищі у Львові. Ну і в музичному. Я почав їздити в Самбір, Мостиска грати на органі, знав, що є семінарія, ну і тоді вже прийшов вже конкретне, що я все-таки перериваю музичну свою освіту і виїжджаю в Латвію. Приймуть чи не приймуть, не було відомо, тому що то все-таки інша країна, але в кінці кінців вдалося. І в 74-му році я отримав священиче свячення. Маркіян Трофим'як прийняв священицький сан і повернувся на Україну. Мене хотіли залишити в Латвії, там, коли при єпископі в Кур'ї, в управлінні єпархіальному. Я дуже перестрашився. Я надзвичайно хотів повернутися в Україну. Латвія – то є країна, котру я, як скажу, полюбив, то може буде звучати дивно. Я в Латвії чув себе дуже добре. По-перше, що якось вдалося латвійську мову опанувати, говорив свобідно по-латвійськи. Та культура, все мене просто захопило. Але з другої сторони, я хотів вернутися в Україну. І після свячень, котрі я отримав 26 травня 1974 року, все-таки вдалося, що єпископ згодився відпустити мене в Україну просто, бо зазвичай нормально, молодого священника призначають там чи інакше. А тут була інша ситуація, просто відпустив. Ми розуміємо, ви прийшли як молодий священник в розгар радянського застою. Радянська імперія якраз саме в силі, повне гоніння, навіть в той період було велике знищення церков. І як молодому священнику в ті часи треба було оприділитися, стати якось священник. І скільки у вас було парафій, де ви правили? Чи ви правили підпільно, чи було дозвіл? Які були громади, скільки було вірних? Який об'єм цього всього було? Дві парафії були ті, на котрих я мав право, в котрих я мав право відправляти. Між іншим обмежували навіть. Мені дозволили до Борщова тільки їхати раз на місяць, але їздив стільки треба було. Правда, то далеко, то я відправляв Кременці друга і четверта неділя місяця, перша, третя Борщів. Але разом з тим були багато сіл, де були люди, до котрих треба було їхати, наприклад, сповідати, похорони і так далі. Так що відразу вся Тернопільщина була моя практично. В Галушинцях ще відправляв ксьонд Бронісав Мірецький. А він був старший, я йому так, як партизан, помагав. Помагав сповідати людей. Правда, на похорони я не приїжджав, бо не мав права сюди. В кожному разі, а від 75-го року я вже практично в Галушинцях був більш-менш офіційно. Але потім ще додалася Хмельниччина, така парафія Голозубинці біля Дунаєвець. Там священик захворів, ну і вони десь знайшли мене, приїхав Кременець. І я згодився, правда, згодився тільки на одну відправу, на відпуск Святого Михаїла. Але як вони захопили мене, ну а єпископ в Латвії сказав, я поїхав, кажу, я молодий, здоровий, можу їздити, але люди будуть бачити священника тільки як чайну ложечку, як лікарство, час від часу. Я нікого не можу посилати, в мене нікого немає, мусиш їхати, дав мені благословення, мусиш їхати туди теж. Ну і я з Хмельниччину, а там не тільки Голозубинці,
Кам'янець-Подільський, вони всі приїжджали до Борщова, тому що там не було костела. Я приїжджав до них, як ви кажете, чи підпільно. Не знаю, наскільки можна сказати підпільно. В кожному разі по хатах сповідав і відправляв там, де треба було. Старші люди не могли до костела поїхати, ну то я приїжджав до них. Наприклад, в мене були парафіяни в Надвірній на Івано-Франківщині. Вони колись були в Чорткові жили, потім син забрав Надвірну. Ну то я приблизно два рази на рік їздив до них в Надвірну, там сповідав, відправляв. Їздив, сам не знаю де, всюди. Хмельниччина, частина Хмельниччини була моя, власне, та сторона, Кам'янець-Подільський, та Дунаївці, Смотриш. То все було, я був один єдиний, тому що там священник раніше захворів. Тернопільщина була моя, Мирянський вже не міг відправляти. На Івано-Франківщину, власне, і доїжджав скільки теж. Парафії, от саме більше парафій, скільки ви як освященник мали одночасно? Ой, то треба було пригадати, тому я мушу собі не пам'ятаю. То так, парафії. Кожна хата була парафія, там, де відправляв, там була парафія. Наприклад, там, коло Дунаївсько-Лозуминці, там дуже багато римокатоликів. Ну, то виглядало так, що я приїжджав, то звичайно було вночі. В одній хаті 30 людей, в іншій хаті 40 людей, там 20, там 5, там знов 30. То вибирали одну хату, в котрій я відправляв, а потім до іншої тільки сповідав і причащав. А завжди у ній була відправа. Ну, ви кажете, то є ж напівпідпільно, ви як перші християни, ви переховувалися в маленьких хатках, відправляли? Ну, а що було робити? Багато що було такого, що ми робили. Властиво. Не знаю, наскільки Конституція би дозволила, наскільки ні. Ну, ми мали право відправляти тільки там, де мали реєстрацію. Я мав реєстрацію конкретно Кременець, Борщів, Голозуминці, а 87-го року Кам'янець-Подільський, коли ми вдалося відібрати каплицю на цвинтарі. Тобто на дві області було 4 дозволи на відправу Служби Божої, так? То значить так. 4, так. То я мав офіційно ті дозволи. Офіційно ми говоримо? Ну так, а відправляв там, де треба було. Я ж відправляв і в Китайгороді, і в Струзі, і в Міньковцях. Доїжджав в різні парафії. Там були, правда, напів. Я не мав дозволу, але як ксьонц Ольшанський захворів, не було виходу, треба було їхати відправляти. Ну, і є така справа, що уповноважений тоді, котрі були, може, не тільки вони розуміли, що... Я розкажіть, хто такі уповноважені? Це керівник від радянської влади, який опікувався церквою, давав дозвіл для священників на право роботи і давав дозвіл на службу Божу в якійсь місцевості. Так, вони в якійсь мірі, як би сказати, не тільки що контролювали, то контролювали не тільки вони, але що вони дивилися, практично модерували все, щоб в якійсь мірі ми трималися русла закону, але з другої сторони усвідомлювали, що зовсім прикрутити неможливо, тому що може вибухнути бунт. Вони були спокійні тим, що люди були задоволені, були відправи, люди мали де приїхати, хоч кілька тих костелів, здалека люди приїжджали, на 30-40-50-100 кілометрів, ну, так просто для людей було. Але тішилися, що хоча раз, час від часу може бути в костелі. А як були відносини з репресивними органами, з КГБ, з іншими? Чи вони якісь, чи вони... Ну, власне, то є то. Вони бачили так, що, наприклад, не тільки я, ніхто з нас не мішався в політику. Ніхто не займався якоюсь діяльністю, котра могла б бути спрямована проти держави. То вони добре усвідомлювали. Мене колись попередили, що всі мої проповіді записуються. Я кажу, я вам покажу розетку, де включитися. Тому що я відповідаю за кожне слово. Нас, Ісус Христос, якщо ви знаєте, так пафосно сказав, так дуже, ну але так було, сказав, ідіть і навчайте всі народи, проголошуйте Євангеліє. Не міняйте системи політичні, тільки проголошуйте Євангеліє. Я кажу, то наша місія, і тільки того ми тримаємось. 90-ті роки, розвал Радянського Союзу, більше почало відновлення церкви. Як сталося, що ви були номіновані як єпископ? Як відбувся цей процес? Чому іменно ви? Чому ви от в цій місцевості? Ви фактично були перший єпископ, висвящений після відновлення церкви, після розпаду Радянського Союзу на теренах України? То є...
всюди карт ватиканська дипломація, ну, вона існує, дипломатія ватиканська є, і то офіційно, а вона існувала завжди. Нас не було контактів з Ватиканом, абсолютно жодних. Хоч держава, бо нас вважали деколи, може дехто, не всі, якимись шпіонами Ватикану. Ну, так то називали. Ну, самі знімали фільми якісь там, такі про цих шпіонів ватиканських, і самі в то вірили. Того не було. Ватикан ніколи нам нічого не диктував. Ні через кого. Не було того. І контактів у нас не було. Але разом з тим, напевно, Ватикан цікавився, не міг не цікавитися, як виглядає життя релігійне тут, на тих землях, взагалі в цілому Радянському Союзі. І, напевно, вони мали якісь інформації. Напевно, мали інформації про те, що тут відбувається. Приїжджали з Польщі. І дехто приїжджав, може, навіть не то, що спеціально, але при оказії десь там щось там сказали. Владико, ви мали щастя організовувати приїзд Івана Павла ІІ, Папи Римського, в Україну. Ви були відповідальні за цей приїзд. І мали можливість багато разів спілкуватися з Іваном Павлом ІІ. Якби ви розказали, як відбувався приїзд, хто був ініціатором, яке було відношення влади, як воно відбувався, і як було спілкування в Римі, ви були в Івана Павла ІІ, де ви все розказали. Якщо йде сам про сам візит папи, так, я відповідав від сторони Римо-католицької, а Юліан Гбурі – єпископ від греко-католиків. Організовував так. Ну, не було легко, не було просто, тому що з одної сторони держава запросила папу, але було дуже багато і тих, котрим той візит не дуже подобався, і були протести навіть в якійсь певній мірі. Держава теж так обережно. Але в кожному разі, пам'ятаючи все, вдалося нам приготувати візит, він і бувся дуже добре. Папа у нас, звичайно, задоволений. І я думаю, що і Україна була успокоєна, що не приїхав якийсь загарбник, котрий всіх хотів на католицизм обернути, а тільки приїхав людина миру, котрий говорив з величезною повагою про великий, шляхетний український народ. Візит нам, я думаю, що вдався. Дуже добре, літургія була гарна. Що ж, ну, я не буду вже розповсюджуватися, як то виглядало, коли я був, навіть сутану не встиг одіти, тому що ніч пройшла так, що я не замітив, бо по коліно в болоті, бо падав дощ, не підголений. Але то інша справа. Я ховався тільки, щоб мене якесь телебачення не спіймало. Ви мали честь бути в покоях, приватних покоях в Римі Папи Римського. Як спілкування з ним? Як він сприймав священників, єпископів з України? Як він відносився до України? Ви мали можливість напряму це відчувати і так, спілкуватися? Папа надзвичайно цікавився Україною. Так, і він Україна йому була дуже близькою. А перший раз я попав до Папи Римського, скажу конкретно, на свій день народження 16 квітня 91-го року. Відразу недовго після єпископського рукоположення ми з архієпископом тоді Яворським полетіли в Рим і з Литовища прямо в апартаменти папи. Від того почалося так, що скільки раз я був в Римі, завжди запрошували, завжди. На обід. Владика Маркіян Трофим'як був ініціатором створення Ради церков України. То почалося в 91-му році. Був тоді скликаний перший всеукраїнський міжрелігійний форум. То було в Києві. І в перерві я підійшов до тоді ще екзарха Філарета і кажу, що варто би нам було б подумати про створення такої ради, котра охопила би головні християнські конфесії України. Тому що, каже, є багато справ, котрі нам разом було б набагато легше рішати. Набагато легше разом. Він каже, так, дійсно, варто було б таке створити. І тоді ту думку ми, як би сказати, висвітили перед уповноваженим в Києві. Вони тим зацікавилися. Тільки потім прийшла думка, що не тільки християнські, але долучити ще і юдеїв, і мусульман. І в той
такий спосіб устави Ради церков. А які керівники держави відбули б при багатьох керівниках держави, президента? Які благосклонно, які неблагосклонно, яким легко було спілкуватися, яким не дуже? Ні, з кожним було інакше. Колись ми зустрілися всі, і я кажу до Кравчука, кажу, Ваня Макарович, ми з вами починали на пустому місці, творили все з нічого. Кучма стояв, каже Леонід Данилович, ми з вами дуже багато доброго зробили, але, каже, ми завжди будемо пам'ятати і вдячні, що ви запросили Папу Римського і відстояли візит, тому що там були, знаєте, були всякі такі емоції. З Ющенком ми зустрічалися часто, з Януковичем то практично хіба тільки один раз ми мали зустріч, якось так то було далеко. Владико, ви дуже багато знали багато різних людей, священників. Я пам'ятаю, ви розказували про родину австрійських цесарів. Тоді нас запросили в Німеччину на Шуценфест, коли вони вибирають короля стрільців. І там мала бути коронаційна меса, мене запросили. А до нас багато приїжджали до Луцька німці. Ну і то Гарель був, той Шуценфест. Ну і там тоді, власне, був Отто фон Габсбург. Ми цілий тиждень були разом. Багато дуже говорили. І він казав, що його мама була захоплена трьома містами. Львів, Тернопіль, Коломия. Він каже, вона все повторяла. Львів, Тернопіль, Коломия. Я розумію Львів. Розумію, ну, Коломия таке оригінальне. Тернопіль, може, не відрізнявся чимось особливим, але його мама, вона була остання цесар Зита, вона, каже, була тими містами захоплена. Він був, Отто фон Габсбург, світової пам'яті, надзвичайно простий, симпатичний, ніколи не пустив, щоб я не дозволив, щоб він перший йшов. Ми там відкривали якусь виставу разом, завжди, ні, єпископ перший, і впереться, і все. Він ж старший від мене, мав 96 років. А от ніколи не дозволив, щоб я кажу, бо йому залишили титул той ваша цесарська королівська високість. Офіційно. Я йому кажу, прошу. Ні. Бішов, все. Найбільшим здобутком в діяльності владики Маркіяна став римський месал. У 2002 році Ватикан видав типову книгу, обов'язкову для використання Латинською церквою у всьому світі. Саме під керівництвом та за безпосередньої участі владики ця головна богослужбова книга католицької церкви створювалась українською мовою. Багато цікавого розповів нам владика. Дасть Бог, зможемо ще зустрітися з ним, і запитань, і відповідей буде ще більше. Але, на жаль, формат нашої програми обмежений. Дуже вдячні йому за спілкування. Ми збагатились інформаційно та духовно, подивувались глибокій ерудиції, різносторонніми зацікавленнями житейській мудрості владики. І ще послухаємо його напутнє слово до краян, його щирі побажання. На моє переконання, не піддатися, зараз знайти відповідні слова, тому насильству цивілізації. Тому що деколи вона може людину зневолити. Люди починають бути залежні, особливо діти, від інтернету, від телефонів. Нам деколи треба подумати, повернутися до того, що є початком, до того свого коріння. По-перше, що створило нашу цивілізацію? Християнство, віра. І то, що я казав, колись захоплення архітектурою моєю, я дивився на ті храми. То ж є матеріальна віра, вона в матеріалі, в камінні, але то віра тих наших предків, котрі будували, знаючи, що вони не дочекають кінця будови. Сотні років будувалися ті костели, а вони будували, залишили нам. То була їхня віра. Що ми залишимо наступним поколінням? Комп'ютери, електроніку. Я не кажу, так, будують, Богу дякувати, будують церкви, будують костели, але найважніше – зберегти ту віру в серцях. Без віри ми є... Ну, є просто сотворіння таке, котре буде дуже-дуже обмежене. Наші можливості фізичні чи навіть інтелектуальні, вони обмежені. А от віра, вона дає нам зовсім-зовсім інші можливості, відкриває перед людиною інші горизонти. Ну, я не мислю себе без віри. Колись мене питали, звідки та віра? Так, що я почав говорити, я просто трошки розмилося.
в сім'ї, в родині, то не треба було говорити про віру. Ми вірою жили, ми вірою дихали. То було середовище, в котрому я існував, в котрому я виховався. І тому тут важко говорити, хто навчив. То було щось натуральне. Я би хотів, щоб так було, щоб люди жили вірою, тою найкращою вірою, вірою, котра підносить нас набагато вище від всього, що створене людьми. Навіть які би не були винаходи зараз, які, чим би люди зараз не могли похвалитися, віра підносить нас набагато вище. Цього бажав би, щоб люди віри ніколи не втратили, жили нею, і щоб віра була буквально modus vivendi, способом життя наш. Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохліпром». Насіння з «Бучача» – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, хай все у вас буде добре. Слава Україні, героям слава! Continental Farmers Group. Зростаємо разом! З обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохліб Пром». Насіння з «Бучача» – гарантія вашого урожаю.